Друзі, всім привіт! Дуже давно вже не було відео про ЗСУ. Це не тому, що ми перестали цим займатися. Навпаки, у нас матеріалу насправді от такого. І зараз буде це трошки більше. І, до речі, оператор, знайдіть оператор. Відзовісь, нам в команду потрібен оператор. Тільки людина, що дійсно вміє знімати, а не думає, що вона вміє знімати. Ті, хто знімають на телефони і кажуть, що ми монтуємо на телефонах, навіть не телефонуйте. Підписи внизу, ну а ми продовжуємо. Про цю поїздку я можу сказати, що вона була така об'ємна, велика, продуктивна, там дуже багато чого було, відбувалось подій. Але перед тим, як воно почнеться, я нагадаю, що у нас минула серія закінчилась на тому, що ми вже обрали два автобуса. До речі, у одного з них, за спойлеру, дуже піпець нелегка історія. І на даний момент, майже півроку спустя, вона вже закінчилась. Але про це буде окрема історія. Так от, зараз куплено два автобуса, обрані, класні на той момент. Все з ними чудово. А зараз ми шукаємо ще один позашляховик для наших сівірян. Сівіряни – це благодійний фонд. Вони від усіх остальних відрізняються тим, що вони працюють лише для свого села. Тобто вони для вихідців свого села роблять добрі справи. Вони їх комплектують, вони їм купують автівки, вони їм купують безліч всього. І саме ці люди до нас звернулись для того, щоб ми привезли їм автомобілі. От зараз ми знаходимося в моменті, що нам треба для них купити пікап. Пікап повинен будь-який, будь-не, я маю на увазі, зазвичай треба лише чотирьохдверний, тут пофіг, тут треба, щоб технічні дані пікапа були добрі. Двохдверний, чотирьохдверний, пофіг. Шукаємо, звісно, що я даю предпочтення тому, що треба чотири двері, а що знайдемо, дивимося. Окраїна Каунаса, десь вже ми приїхали. І турбіна, я вижу, ремонтували з ним. Мотор работает, как котенок хочет. Салон у него, ну честно скажу, не задроченный. 5100 евро, сильно он не захотел торговаться. Пару кілометрів його протягнем до парковки, оставим прицеп. І автобус на парковці, поїдемо далі. Будемо дивитися наступний автомобіль. Зовнішній вигляд у неї дуже файний. Коли запустили на холодну, там трошки він буває, та бам-бам, провалюється. Нормально, взяв мене і обосрався. 6000 євро було сторговано, а стартова ціна була 6700 євро. Наступний автомобіль Mitsubishi L200. І є тут ще Nissan Navara. Зараз будемо дивитися, що воно таке є. А можна капот відкрити? Трохи подупісився. От здесь воно тече, наверное, от з турбіни тут зверху. Ремні міняти їй потрібно. А можна запустити? Хорошо, дуже хорошо. Враховуючи, що він холодний, дуже класно він запустився. Двигун у неї запустився дуже-дуже класно. Але єдине, що ця машина вже варена рама. Варена вона не дуже класно. Але і прогнила вона не дуже сильно. Вон там рама переділена, переварена. Вон там вона теж варена. Вона на механіці і з правим кермом. Шкіряний салон, навіть люк є. Отакий варіант в 5000 євро. Для розуміння, оцей Nissan для сівірян кажуть: слухай, класна машина, нам все підходить, треба брати. Звісно, що треба поторгуватися на раму правильної, доробити там небагато, але все одно треба. Взагалі, машина класна. Але є один момент. На цю машину немає документів, принаймні зараз і найближчі два тижні. Тому, типу, машина є, але, як то кажуть, ми на неї збираємо спрос. Є ще один зламок, Nissan Navara, на котрий нема ключів, десь загубив. Тобто він на ньому приїхав, прикиньте ситуацію. Хлопчина приїжджає на цьому Нісані у себе під дом і нема ключів, десь загубив. Але на сусідній вулиці, через квартал, скажімо так, в наступному якомусь домі, в наступній локації у нього ще є декілька автомобілів. Їдемо дивитися. Англійський L200. По двигателю треба буде накинути кілька патрубків. Вот заглушенный патрубок, вот здесь вот заглушенный клапан рециркуляции выпускных газов, но работает мотор классно. Чуть-чуть он подтекает вот с этой стороны, не критично, как говорит наш Сергей Викторович, но зафиксировано. Да, вот она тоже
варена, типа деланная. Подвесного подшипника у нее нету. Надо менять. Разорвался нафиг. Сзади тоже соплить будет. Рама тут целая. Рама тут прикольная. Кардан не разбитый. Эту штуку уже меняли. Днище живое, нормально. Друзі, щоб ви зрозуміли апофеоз событий, я в даному моменті майже в калюжі лежу під машиною, тобто це я не заїхав на СТУ, це я заліз під автомобілі, щоб голова не впала в калюжу, я просто її тримаю, мені тяжко дишати, треба знімати, треба показувати, треба стучати, причому молотком, в общем, чудо еквілібристики я проявив, і тому мені незручно. Амортизатором жопа, ну, рама неплохая. Единственное, что сзади вот эта верхняя хрень, вот это она не очень. Гниловатый у него кузов, и причем не только здесь, а вот там вот под металлом я снизу смотрел, он тоже такой. Но кузов, это нифига страшного, кузов вообще глубоко пофиг. Стоимость этого автомобиля 4000 евро, в салоне он... Фу, блин, заткнутый запах. Когда есть немножко воды в салоне, вот такой вот запах тухлой воды. По L200. Насправді, потім, коли вже сіла камера і в момент, коли міняв батареєчку, то там було одне місце, коли після удару молоточка він там просто в рамі застряг. Це все робиться, але це все час. Другий момент. Цей автомобіль обирала дівчина для... приймала рішення дівчина для своїх односельчан. Ну, сіверяни – це така компанія, благодійна, що вони працюють лише для свого села. І до чого тут дівчина? Коли я сказав, що там затхлий запах, дівчата сприймають все трошки не так, як чоловіки. Для дівчат важливо, що ти дотик, для дівчат важливо, там, щоб запах був не дуже такий, ну, взагалі, щоб він був нормальний. А тут запах мінус. Тобто від мене особисто мінус по цьому автомобілю – це за технічний стан цього автомобіля, плюс там з мотором треба було поробити, бо там дуже багато всього було заглушено. І ГР, і взагалі вакуумні трубки. А для дівчинки цей автомобіль, ну, він воняє, скажімо так. А коли від машини воняє, вона не може запропонуватися своїм хлопцям. Тому по L200 точно ні, але там є ще автомобілі. Дивимося. И есть еще вот эта Навара. Посмотрим на болевые места рамы. Вот там рама. Начебто она есть, але по факту ее уже в деяких местах уже не буде. Ну такий він розслоєний весь. Сайлентблока на подрамнику нема, рессори стерті. Я розумію, що тут трохи придеться і ходову пересипати, щоб воно поїхало. Підвісного підшипника нема також, як і у L200. Не такой. Не айс, скажем так. Ну и не труп. Она обработанная, ржавая, но еще не гнилая насквозь. Кузов стекла нет. В принципе, вот эта будка, она нафиг не нужна. Здесь, наверное, все прогнило до такой степени, что просто забили. Да, давайте запускать. Запустился вот этот Nissan очень хорошо. По салону он такой подзапиленный. Так, а что у нас? Повыдергивали нищики или нет? Да, ни домкрата, ни хера нету. Все позабирали. Есть такой трохи уставший. И стоит он 4100 евро. Трохи за дофига. Это залоговая машина, треба буде еще 500 евро залишать. Потом колись повертаться, десь что-то забирать. Ну, так собі варіантик. Пам'ятаєте, розповідав про те, що хлопчина десь загубив ключі на автомобілі, котрому він приїхав. Так от, після того, коли я подивився все, що у нього було, серед цього різноманіття, що у нього є, нам нічого не підійшло. Чомусь якимсь дивом дивним знайшлися ключі на автомобіль. Дивимося ще один, останній, що у нього є на подвір'ї. От ще отака є Навара, вона тільки приїхала. А запустите сразу двигатель. О. Да, запустился хорошо. Трохи сопливить интеркулер. Тут також трошки прокапаю, протекаю, але не критично. Кондиціонер у неї працювати не буде, нема ремня. Да і цей ремень також треба буде замінити. Так, по салону
Ну такий грязненький салон. Домкрат є, палка є. Тут ще не витягнули, бо вона тільки-тільки приїхала, ця машина. Що по недолікам цього автомобіля? Всі запитання тут по рамі. Зараз покажу. Ось тут роблена рама. Типа зроблена, але все одно є місця, де треба буде її переробити. Значить, по рессорам. Вони типа є, але їх нема. Ну, от такий от є ще автомобіль. 3,5 тисячі євро. На оцьому сірому чи чорному, який, вона рама роблена вже, її треба її переробляти. Вона погано зроблена. Нема амортизаторів, майже розсипались ресори. Зато працює двигун. Я на ньому не їздив, не знаю, як він в ходу, не знаю, що там з коробкою, але, коротше, зараз в гостиницю. І треба трохи часу поміркувати, подумати, що є ще. Бо такі сміття, просто караул. І, можливо, навіть цього разу ми поїдемо без автомобіля, тому що таке вести. Або оцей дешевий брати і пересипати його на залишившися кошти, зробити з нього квіточку. Але не знаю ще, поки що не розумію. Вже навіть і світло погасло. Раз поїхали в гостиницю. Зараз ми знаходимося вранці наступного дня. Після нічних роздумів я розумію, що те, що ми подивилися, воно точно не підходить, а те, що підходить, на нього нема документів. Тому треба шукати далі. Але тут така ділема, що нового нічого немає, а все, що є, ми вже там плюс-мінус подивилися, що при попередніх поїздках, що досі продається, на колінах стояще, що це... Ми шукаємо далі. І зараз, щоб не тримати водія Василя, прийнято рішення, він зараз сідає на Т5 і їде до Києва. Я сам залишаюсь в Литві, буду шукати автомобіль. Ну, бо це трохи нісенітниця, тому що кошти є, автомобілів нема. Як це так? Ну так у нас не буває. Як каже один з наших операторів, «Ето так не работает». Отже, ранок, сніданок, холодний пуск. Поїхали. Перед тим, як буде перший запуск, треба подивитися взагалі, скільки тут мастила. В автомобілі на холодну максимум хорошо. Ну не дуже хорошо, бо треба ще трошки спецсредства захерачити. Ну багато не буває. Зальємо трішечки. Є. Ну а тепер буде перший запуск. Вась, запускаємо. Ага, невдала спроба. Зараз ще. Щось не дуже ярко він завівся. Наче й не мороз, але трошки тяжко запустився. Ну нічого. Зараз Вася їде на цьому транспортері в сторону додому, вже в сторону державного кордону. Сьогодні ближче до вечора, я думаю, що буде він десь в Хельмі, напевно. І завтра зранку перетин кордону, і потім завтра вже під вечір, напевно, машина буде вже в Києві. Ну, а я тут залишаюсь, треба знайти машину. Це піпець. Блін, пікапів просто тупо немає. Ладно, щось буду робити. Коротше, знову антифріз, мінімальний рівень. Ось видно, що воно через пробку витікає. Новенької пробочки немає, я вже замовив, думаю, до України я так доїду. А зараз поки що наливаємо бадягу. Кстати, треба подивитися, скільки вона не замерзає. Зараз доливаю і поміряю, поки буду грітися. У мене були сумніви, що цей антифріз мінус 40. І ну, він не достатньо такий склизький. І зараз я побачив те, що він дійсно не мінус 40. Ну, тобто пальчики ще пам'ятають, пальчики ще працюють. Купили бадяжену штуку. Вона ну, не сильно, вона мінус 30 чимось, але все одно не мінус 40. То я вже думаю, може я навички почав втрачати. Гаразд, летимо далі. Є легесенький зальот. Коли залишав автомобіль, я зазвичай завжди скидую метку, де знаходиться цей автомобіль, бо трохи я не орієнтуюся в пространстві, якби це дивно не казалося, щоб мені було легше, я завжди скидую геометку. А це щось мене відвлікли, я машину пофотографував і все. Тому зараз у мене є адреса, я знайшов повідомлення, коли я їздив до цього дядька купувати автомобіль і...
там, ну, здається, пару кварталів. Коротше, зараз знайду машину. Two hours later. Що-то я приїхав не туди. Щось нема тут взагалі нічого знайомого. Що-то я взагалі наглухо забув дорогу. І щось трошки біда. О, цвинтар. Цвинтар я пам'ятаю. Ага, вон якась вяда, все, зрозумів, де я. Я трохи не з того боку заїхав. Як я сюди потрапив, фіг я знаю. Начебто їхав по тій самій дорозі, що їхав і вчора. Але заїхав зовсім з іншого боку. Як? Так, окей, де автобус? О, ну автобус, зараз я його чіпляю і потім поїду в сторону Утени для того, щоб там подивитися пікапів. Візуально трохи оцей автомобіль набагато більше, ніж оцей автомобіль. Хоча по вазі я можу його тягнути, і у мене ще є цілих 25 кілограм запасу. Їдемо! Зараз буду зустрічатися з паном Володимиром. До речі, він у нас є в чаті. У нас є чат для спілкування загальний, там саме я з ним познайомився. В котрий раз він допомагає. В чому прикол? Є автомобіль, що зараз на просторах інтернету він вартує 5900 євро. Ну, там, типа, майже без знижки, хоча вчора він вартував ще 6 тисяч євро. І він домовився, щоб цей автомобіль нам віддали за 5. Відстегнув, заодно зараз перший запуск буде, почуємо, як він запуститься. Я забув сказати про те, що один оцей автомобіль, він залишається у пана Володимира на тиждень. Через тиждень ми за ним повернемося. Зустрівся з Володимиром, зараз він везе до цього хлопчини, що хоче спродати автомобіль. Ну як хоче спродати? Хоче допомогти, бо попередньо я вже цю машину дивився, але там якась хвора ціна. Він вартує 6 тисяч євро. Він погодився віддати для українського фонду. Ну, я пояснив ситуацію, і він сказав, що окей, за 5 отдам, хоча це вже мені йде в мінус. Ну, каже, що він такий дійсно так. Хлопчину добряк, він дуже багато з України працює. Повернусь, подивлюсь, щоб не їхати до Утени. Небагато від'їхав, кілометрів 30, але все одно, напевно, якщо автомобіль буде добрий, то воно того варте. Повертаюсь до Каунаса. Ось оцей Нісан, я, кажись, розумію, хто його продає. Я в нього вже купував там 3-4-5 машин, щось таке. Yeah. Якраз зараз перший запуск зробимо на холодному двигуні. Красавчик. По салончику. Ну, ваніща тут, чесно кажучи, нема, нормально. Ух ти, йомайо, навіть з люком. Ну, правда, люк це такий умовний. Лампочка, як завжди, ніфіга не працює. А так, дуже класне враження, але я зараз полізу знизу, подивлюсь. Є інакша думка, щоб не лазити раком під цим автомобілем, зараз я заїду на Лавету. Перед тим, як заїжджати, Володимир каже, давай ми, напевно, на ньому приїдемо, бо якийсь легесенький гул є. І зараз з'ясуємо, що це за гул взагалі. Що, на ручній кочі, що? Ні. Я думаю, що якийсь трос западає, у нього накат поганий. Так, відпускаємо. Він начебто їде, але не дуже. Тут є, кстати, дуже класне місце. Нормально. Ну, як нормально? От подушку, ну, я розумію, що там вже... Так, от сюди можна заїхати, і тут
зараз пробувати повний привід. Тут якраз така штука. Повний і, напевно, відразу поніжаєчка. Так, да, гребеться нормально. Там, напевно, нема кріпіжа на цьому дна. На бампері, бо резонанс іде. Зараз заїдемо і подивимося. Їдем, їдем, нормально, клас, їдем. Їдем, їдем. Побіг я під низ. Дивитися цей автомобіль. Амортизаторів нет. Но рама ще в некоторих містах присутствує. Це такий ноу-хау. Типа колодки назад не повертаються, тому зробило таку гумку. Ну, це відчувається. З гальмами треба буде попрацювати. Глушник. Тут хтось зробив так. Це, до речі, дуже неправильно, щоб глушник був під кузовом. Він повинен виходити ззади. Втулки ресорні треба буде замінити. Вони геть ніякі. Опорні диски теж майже вже розвалилися. Ну, тобто цей автомобіль далеко не ідеальний. Але плюс-мінус сама рама жива. Якщо вдати йому піска і деяких містах підворіть, то буде плюс-мінус норм. Хоча виглядає він, звісно, просто піпець, як страшно. Так, тепер полізли шукати попереду. Втулки, жопа цим втулкам, він десь стояв. Скоріше за все, оці пильники також треба буде замінити. Я думаю, це обірвано в резонанс, де ніхіра, де щось тут. О, хтось забувся отверткою, вона тут дрінчить. Треба буде витягнути. Так, відносно кріплення бампера, ото воно, нема цього кріплення, воно вже там трошки згнило. Тому, може, і від цього йде резонанс. Але піду на іншу сторону, подивлюся. Ну, тут ще краще, тут ще воно не дребіжить. Так, а ну, якщо заглянути туди, що ми там бачимо? Ну, тут трошки щось підтікає. Передні сальні коленвали, я думаю. Блін, ну 5000 євро віддають. Трохи за дохера, но зараз будемо міркувати. Здоровий глузд переміг, і цей автомобіль я вирішив залишити в покої. Тому є дві причини. Перша, ну ця машина відверта, вона не мертва. Але роботи з нею, ну просто дуже-дуже багатенно. І враховуючи, що не все будемо робити ми, а хлопці хочуть її забрати дуже-дуже скоренько, тому цей автомобіль не підходить. А друга причина те, що зателефонував мені хлопчина, що продає Мазду ПТ-50, і тому я швидесенько вчусь в передмістя Каунаса для того, щоб подивитися цей прекрасніший автомобіль. Ну, як він здається на картинках. Поїхали. О, йо-майо, знову здорово. Я тут був у цього чувака. І ми тут купували для одеських хлопців навару. Тут є ще автомобільчики. О, оце вдало я заїхав. І там є, і далі є, і тут є. Я пойду поки Мазду посмотрю, а потім прийду к этим. Так, перша Мазда. Ну, виглядає краще, ніж попередній Нісан. Втулки амортизаторів також треба буде робити. Листи трошки розвалюються. Ну, не смерть. До речі, у нього ще амортизатори ціли. Дуже дивно. Одна рессора трохи матом стоїть. Якась хрень накручена. Ну так, живий. Саме оце мрачне місце – це кріплення під запаскою. Воно, до речі, не відірвалося. Коротше, поки що живий такий апарат. Зимова гума, до речі, ще досить велика. Так, а ну що тут за радіус? 16, клас, бо 17 дуже дорогі зимові колеса. Ніфіга себе, центральний замок працює. Так, що тут? Це документи, документи ми любимо читати. Жалко, я не розумію литовський язик, але я думаю, що ці от накладні якраз по доставці автомобіля. Тобто литовці розказують, що ми на цьому нічого не заробляємо, у нас все плохо і печально. Ну так, да, допустимо, пригнати машину з Нідерландів, з Норвегії, трав, ну нехай 450 євро за машину попросять. Ладно, 500, пусть 500, пусть 600. Ну коротше, собівартість цієї машини далеко до трешки. От далеко до трешки. Вони зараз будуть розказувати, що я на ній заробляю 50 євро. Ну, то таке діло. Кому війна, кому і мать родна. Значить, прикол цієї Мазди в чому?
Отут от передня частина, звісно, що виходить, заходить будь-хто. А отут саме прикол цієї штуки, що вискакувати ззаді дуже легко, тому що отут нема центральної стойки. Хлопці дуже потащились, коли возив цей автомобіль, сказали, що це величезний плюс. До речі, двигун сухенький, аж не віриться, так. Він, до речі, нещодавно десь їздив, бо мінімум мастила. Ну, він такий не гарячий, але такий злегка теплий. Ну, звісно, що мотор не дуже прохолодний, але такий. Запустився він дуже добре. Так, розуміємо, що ролик натяжний. Йому вже все, він вже трошки шуршить. Треба його замінити. Мотор працює дуже приємно. Окей, поїхав кататися. Так, відносно цієї Мазди, можу сказати, що їде вона дуже класно. Щеплення в неї трошки нижче зсередини, ну, тобто їде приємне. Оце дорога отака, ніде нічого не стукнуло, не грюкнуло, що він накатався і на повному приводі, і на поніжайки, і з блокіровкою. Машина мене вразила. Але є тут ще отакий Nissan Navara, і є отакий ще L200. L200 він такий повище, взагалі задраний, прикольний. Коротше, зараз я на оці два прийду, подивлюся далі. Тут треба вспишку включити і подивитися. Так, от кріплення, в принципі, кузова, яке воно вже от гніває. Хопа, не було дірки, тепер фігак, от така дірка, і це пальцем, я ще навіть отвертку не брав. Ну, мене більше цікавить, що там в середині, що там внизу цієї рами. А як же ж сюди залізь, щоб залізь, треба відтягнути. Ух ти, здесь такая дырка, там кто-то живет. Так, а что ж у нас с основной рамой? Ладно, сейчас полезу, посмотрю. А, но на удивление целая. Не, надо, наверное, выехать и посмотреть ее где-то на нормальной стоянке. Но машина такая, внутри она выглядит намного лучше, чем снаружи. Так, что тут с первым запуском? Ну, дуже непогано она запустилась. Якась подушка двигателя, вона майже відсутня, тому що коли відпускаєш щеплення, йде гул по салону. А це значить, десь мотор впирається. Так, глушник у неї б'є. Хоча я думаю, що це розбитий сальник коробки. Гаразд, поліз я під машину. А, до речі, рама у нього жива внизу. Це отам тільки, де кузов кріпиться, вона відривається, і сам кузов гнилий. А сама рама нормальна. І навіть оця поперечина на ній не відірвана. Неочікувано. Так, полізли під капота. Хіляк. Так, а якого воно року? До 2000-го, здається. Якщо такого року, у нього повинен бути механічний насос. Да, насос у нього механічний. Сюди можна заливати солярку з танка і буде він нормально їхати. До речі, мотор не тече, сухенький. Це автомобіль, що взагалі у нього нічого не віднімалось. Тобто у нього капот рідний, я таке не дуже часто побачиш. Тобто все на рідних місцях. Вона навіть де в аварії не попадала, навіть в легесенькі. Якщо подивитися на цей автомобіль з першого погляду, це просто тупо відро ржаве. Але ржава у нього задня частина, саме кузов. А кузов нам нафіг не потрібен, тому що хлопці з тризуба його викидують все одно на металобрухт. Кріплення на рамі зробимо. Чому я впевнений в своїх словах? Я зараз поясню. Справа в тому, що ця машина, вона піде під переобладнання на компанію Тризуб. Тризуб – це хлопці, ентузіасти, можна сказати. Вони збилися до кубки, у них там є інженери, є талановиті сварювальники, є класні організатори. Коротше, це люди, що переробляють кузов. Вони убирають задню частину пікапа і ставлять туди те, що потрібно військово. Ну, наприклад, для піхотинців вони робили на наше замовлення, ми попросили для піхотинців зробити, вони зробили здоровенний кузов, там пару лавок, щоб можна було табуном приїжджати, з боку купу таких кармашків для особистих речей. Коротше, класно. Для мінометників вони робили також здоровий кузов, по бокам кучу кармашків для каністр з паливом. Посередині було, їздила така тримач універсальний для подарунків. Я вже розповідав в якомусь відео, але я ще раз розповів про них. І причому там і 122-й подаруночки влазять, і 82-й. І влазять вони, що ті, що інші, нічого не треба переробляти. От просто відкривається кришечка, підклав, защелкнув, і воно там стаціонарно стоїть. Справа, зліва підцапілочки. Все можна зробити так, як
Вони такі речі роблять, що просто дивуєшся. І я то розумію, що оці от кріплення, вони запросто зроблять самостійно. Тому що ті кріплення, що там є, вони точно не потрібні, бо вони приварюють на раму інші. А враховуючи те, що кузов не потрібен, бо там буде інший кузов, я розумію, під що цей автомобіль піде. Треба пересипати трошки кріплення двигуна, коробки, треба подивитися на стан рессори, перебрати її. В цілому, плюс-мінус, я розумію, що автомобіль нормальний. Дивимось далі. Тепер я зараз подивлюся оцей Nissan. Где-то здесь какая-то вонючка есть, и причем такая ядовитая, агрессивная. Ось де вонючки, блин. Я ж відчуваю, що десь-десь вони є. Ніхура себе, який сабвуфер стоїть. Музло для пацанов буде. Але погано, що тут немає сидінь. Розуміємо, що в цьому автомобілі задній сальник підтікає. Он даже накапало, мостило. Тобто, якщо цей автомобіль вести, то вести його не своїм ходом, бо можна уграти моста. Гума, до речі, гума дуже класна, але зимова. Рама, ну рама замазана. І пірний театр, блін. Її щойно обробили, або не щойно, але вона вся оброблена, вся, але ціла. Піпець незручно капоти за цих фар відкривати. Фари, до речі, повинні бути такі потужні, бо вони світлодіодні і здорові, там безліч світлодіодів. Мотор. Так, на цьому з'єднання трошки потіє. Але мотор, на диво, не зсикається. Так, ну що, перший запуск. Працює приємно. Так, повний привід. Поїхали. До речі, нічого не гримить. Тобто в ходову безліч коштів засипати не треба. Якась вона така аж вальяжна навіть. Це, напевно, за колес. Ну, непогано. Їде він. Непогано. Віддають L200 за 4400, Mazda за 5 і Nissan за 4,5. Зараз дуже стисло, спробую розповісти, що відбулося. Фонд Сіверяни, що звернувся, він попросив залишити за ними Nissan. Той, що двохдверний, той, що тече ззаді. Але це не тяжко зробити. Я взагалі-то повинен був забрати один автомобіль і їхати вже додому. Але телефонує Дмитро з компанії KitKat. KitKat – це компанія айтішників. Вони там періодично для хлопців збирають кошти і купують їм автомобілі. Не тільки автомобілі, але я займаюся лише автомобілями, тому через мене вони просять, щоб я привіз автомобілі. Так от, телефоную, слухай, ми назбирали кошти на два автомобілі, треба купити. Коли збираєшся їхати? Я говорю, так я вже в Каунасі. Говорить, окей, зараз організуємо передачу коштів в Литву. Передають кошти, єдине, що кошти передають або в Панівежес, або в Вільнюс, але мені зручніше проїхати в Вільнюс, ніж в Панівежес, тому було прийнято рішення їхати в Вільнюс. Якщо буде все добре, то заберемо три автомобілі. Якщо буде все погано, то заберемо один автомобіль, а ще два треба поїхати пошукати. І мені треба ще десь знайти одного водія. Є у мене думки, зараз буду телефонувати, а поки їду в Вільнюс. І в Вільнюс я їду ось по такій дорозі. Литва, Вільнюс. Вверху надпись «Слава Україні». Литовці, ви красавчики. На звичайній парковці, мається на увазі тут за гостиниця, є парковка. І місця мені не вистачило. Тому каже, окей, паркуйся прямо тут. Я отут на плацу стою один, більше нікого нема. З їжі у них тут багато чого не вистачає, ну мається на увазі, по меню я пробігся, хотів супчика якогось литовського, але із супчика є тільки борщ
і якісь чілі з говядиною. Ну, коротше, що-то мені... І в состав говядини входить якийсь фарш, тому щось я, напевно, тут їсти не буду. Хотів хоч горішки взяти, типу фісташок. Фісташок у них також нема. Воно, напевно, є Lidl. Зараз я туди схожу. А взагалі, оця гостиниця, вона сама дешева, з'ясувалась. Литва Каунас. До речі, в Каунасі зараз взагалі щось там по всі поскаженіли. Там від 85 старт за гостиницю за одну людину, за одну особу. В Вільнюсі 45-11, щось таке. Доки я катаюсь по Литві, доки я шукаю автомобілі, наш водій Василь вже приїхав в Київ, приїхав вже на ніч, все нормально, все доїхало. І зараз, саме з цього моменту, буде декілька підйомів. Друзі, зараз ми знаходимося в тому моменті, коли вже купили два автомобіля. А якщо ми їх купили, то ви розумієте, що кошти від компанії KitKat ми отримали. І зараз знайшлась дівчинка, капітан корабля, ну, взагалі, якщо чесно, то капітан яхти. І вона дійсно капітан, і дивлячись на те, що вона дівчинка, вона вже не один раз нам допомагала, вже і безліч історій з її участю. І в черговий раз вона нас виручає. І зараз везе вона L200. Для Кіткоту і також везем Нісан Навару для сівірян. А Мазду забере через тиждень вона ж. Але це вже буде трошки інша історія. Зараз виїжджаємо. Агенція цільна, мається на увазі все щось схоже на митного брокера. Треба взяти експортну декларацію на того дракона, що ззаді. І на другого дракона, що їде за мною. Де він? А, он через декілька машин бачу. Беремо експертні декларації і фу! В сторону державного кордону. Сподіваюсь, черги великої не буде. Трошки черга. Майже 2 кілометри, 1,7 до самого кордону. Це Усть-Ілух. Але тут бачимо всі громадянські автомобілі і є шанс того, що нас пропустять. Тому зараз поїду допереду і запитаюся, що там, як там, де там, куди там. Ну, якщо не пустять, тоді поїду на Угринів, напевно, тут їхати там. 30 з чимось кілометрів, здається, якщо я не помиляюся. Так, ну нарядненько. Ще більше кілометра. Я думаю, що можна сміливо їхати на цей, бо там по зустрічне зараз мандат випишуть, а стоять більше кілометра. Кілометр це трошки забагато. Тому, напевно, поїдемо ми на інший кордон. А там будемо дивитися, як воно, що воно. Попросився в чергу на повороті, щоб мене впустили. 5-6 машин назад прийшов. Ну, начебто проти ніхто нічого не має. Тому дуже величезне всім дякую. Можливо, хтось буде дивитися відео. А там вже подивимося. 4 години часу. І я вже під брамою. Ну, мається на увазі наступний проїзд. Я вже буду заїжджати. Віддав талончик. Ось написано чудове слово Україна. Цілую рідну землю, і я думаю, що ми сьогодні дотягнемо до
Рівного, десь о 9:50 ми туди приїдемо, ночуємо в Рівному або біля Рівного, і завтра зрання тільки прокинув сразу гей-гей-гей і полетіли. Все, далі дорога. Ах, яка класна погода, який чудовий запах, просто красота. От кожного разу, коли я заїжджаю в Україну, ну, дуже сильно радію. Чому, не знаю, ну, як дитя мале. Якось воно легше на рідній землі. Обидва автомобілі успішно доїхали до Києва. L200 і Nissan Navara. І зараз ми знаходимося в той стадії, що треба Навару відвезти в Бориспіль, а Nissan треба відвезти на базу Бандера мобілів. Зараз кілька підйомів. І потім історія далі. Тут, як завжди, безліч всяких зламків. Ну як, не так безліч, ну десяток автомобілів буде. Ну, скажімо так, практично дюжина. І ось я ще свого притараканив, то що треба полагодити саме моєму редуктор. Бо він трошки тече, більше нарікань ніяких. Ну ні, є ще нарікання на гальмівні барабани, але хлопці військові сказали, ні-ні-ні, не чіпаємо, це зробимо саме і не треба, не треба, не треба. Тому зараз ми будемо робити редуктор. Да, он навіть за дорогу машина не була, не шевелилася, але воно щось на цю накапало трошки. Зараз посмотрим, як ця штука заведеться за... Ляпота. За більше ніж 1000 кілометрів стояння поїхав. Все, апарат залишається. Я думаю, за декілька днів його зроблять, і потім ми його передамо сіверянам. Я полетів далі. До сім'ї, до дітей, до дружини. Отже, підсумки цієї серії. Ми привезли зараз Volkswagen Transporter T5 повнопривідний з величезною кабіною металевою. Класно. Єдине, що із-за цієї кабіни на скорості трошки палива витрачає, але... Класна повнопровідна машина. Друга – це L200 Mitsubishi, що привезла дівчинка Олександра. І третій автомобіль – це Навара для сіверян. В Литві на даний момент залишилось ще два автомобіля. Але це вже буде в наступній історії. І такої тяжкої долі, як Т5, у нас ще не було. Але про це в наступній серії. Покупка у цих автомобілів – це інвестиція в наше майбутнє, в майбутнє нашої України. Я розумію, що війна вже скоро. Я сподіваюся на те, що вона скоро закінчиться, але по факту вона ще не закінчилась. І ви всі знаєте, коли йде агресивний наступ, йде дуже великі потері. Деякі автомобілі ще живі, ті, що ми привозили, деякі вже знищені, і, на жаль, це більшість. І автівки хлопці потребують все одно. Ми вже навчилися робити це якісно. Кожний автомобіль, то що нами привезений, кожний наступний ми обираємо все краще і краще. Якщо раніше це було щось джипообразне, то зараз це конкретно підготовлені автомобілі з живою рамою, ті, що можна навантажувати, ті, що можна переробляти. І все це, друзі, завдяки вам. Я дуже вдячний кожному українцю, кожній україночці, Україні загалом за те, що всі разом ми згуртувалися і допомагаємо нашим військовим. Особисто від мене користі набагато більше, коли я привожу автомобілі, ніж сиджу в окопі з автоматом. Але це все неможливо до нас. Тому я знову звертаюся до вас. Отут реквізити Монобанку. Внизу будуть закріплені реквізити Приватбанку. Як тільки ми назбираємо кошти на ще один автомобіль, ми вирушимо в ще одну поїздку. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.